Доброго вечора, друзі! Сьогодні у нас в гостях митрофорний протоієрей, отець Іван Кричківський, благочинний Білоцерківського району. У нас він для того, щоб пояснити нам, що таке поминальні дні, з огляду на те, що наразі якраз в Білоцерківському районі відбуваються поминальні дні. Доброго вечора, паноче! Доброго здоров'я! Христос воскрес! Воістину воскрес! Паноче, дуже багато питань виникає у вірян, особливо у тих, що нещодавно почали відвідувати нашу церкву. Що таке саме поминальні дні? Що вони означають? І коли вони відбуваються? Поминальні дні – це є спомин наших рідних і близьких, або вшанування наших рідних і близьких. Ми у ці святкові дні святкуємо величне свято – Пасху Господню. І у нас, православних християн, заведено, що ми також йдемо і вітаємо наших рідних і близьких із тим величним святом, з Воскресінням Христовим. Тому в нас і називається провідну неділю Радуниця. Тобто йдемо і вітаємо їх із радісним величним святом Великоднем, з Пасхою Господньою. Що потрібно нести на кладовище на поминальні дні і чому? На поминальні дні потрібно йти самому на кладовище з родиною і нести в устах, в розумі, в серці молитву. Це є саме головне, бо це є розмова з Богом, і ми у тій своїй розмові просимо милосового Господа, щоб Господь дарував прощення гріхів нашим рідним і близьким і забрав їх з собою у наднебесне своє царство, де праведники перебувають. Тому ми і в пасхальному тропарі і виголошуємо, що Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував. Тобто спасіння тим душам, які у свій час перебувають у Царстві Небесному. Але у нас традиційно на поминальні дні несуть на кладовища пластикові квіти, пластикові віночки. Чи потрібно це робити, чи можна це робити? Пластикові квіти і вінки – це просто для того, щоб красиво довше виглядало. Але це не потрібно знайти, бо це не є природні. Бог і наші рідні люблять це, що є природа, тобто жива квітка. Тобто ліпше посадити? Набагато ліпше посадити живу квітку, ніж принести вінок, а потім не знати, що з ним зробити. Чи його спалити, чи він освячений, бо він побував на могилі, чи що з ним зробити, чи його в землю закопати, щоб він більше 100 років розкладався. Тому на найкраще приносити живі квіти. Оті, які ми своєю любов'ю, серцем вирощуємо для наших рідних і близьких. Дуже багато бачила, що на кладовищах люди приносять туди цукерки, паски, їжу, сідають, їдять і п'ють алкоголь. Чи це є доцільним, з огляду саме на християнство? Ні, воно не є доцільним. Звідки взялося приносити щось на кладовище або в загальному? Це є пожертва Богові за душу. Але наскільки ми є трудолюбивий народ, гостинний народ, то в нас це все перейшло у поминання. І воно в нас так розростається, що поминання робиться більшим, чуть ніж як весілля. І це воно може різним закінчитися. І це приводить автоматично до гріха. Тому не варто не випивати, не споживати їжу на кладовищі. Варто, якщо ми хочемо, роздасти гостинців і обов'язково сказати, за кого ми роздаємо. За таких-то і таких. І обов'язково називати ім'я. Бо це є пожертва за душу. А поминати зустріч своїх рідних і близьких ми можемо вдома. І це не буде тоді гріхом. А ще дуже часто ми стикаємось з такими, на мою думку, забобонними ритуалами, які супроводжують наш похід на поминальні дні. Зокрема, от я почула, і мене питали, чи можна заходити через бічні входи на кладовище, чи варто лише через основний вхід. Або кажуть люди, що якщо на кладовище щось впало з рук, наприклад, то не можна його забирати. Це якось корелюється, чи це забобони? Це є забобони, це прив'язалося до нас. Заходити на кладовище можна любими входами, які є. Бічний, центральний вхід. Різниці немає. Є різниця, чи ти є на кладовищі, чи ти нема. Чи ти прийшов до своїх рідних відвідати і помолитися,
чи ти не прийшов? Але ось дивіться, зараз з огляду на те, що 2 роки в нас був коронавірус. Зараз наразі у нас така уже повномасштабне вторгнення, війна, небезпека, і влада рекомендує людям не йти на кладовище. Чи є якийсь інший варіант, як можна пом'янути своїх рідних в ці дні? Церква прийняла рішення від Паски 2-го дня, тобто від світлого вівторка, і фактично до Вознесіння, і в тому числі в поминальну Троїцьку суботу до Зелених Свят, ми можемо йти і возносити молитву за своїх рідних і близьких. Так, дякувати Богу, в нас на Україні є багато храмів, де можна возносити молитву, і це не є гріхом. І якраз зараз, у цей період часу, ми так і наголошуємо, що молитва буде возноситися в тому призначеному місці, де ми собі його посвятили, тобто обраному місці. Обране місце – це є храм. Тобто можна прийти в церкву і замовити ту саму молитву, так, яку ми замовляємо на кладовищі, так само помолитися за душі, і це не буде гріхом? Ні, це не буде гріхом, це буде, наоборот, корисно. А прийти на кладовище можна аж до якого числа? Поминати можна рідних і близьких до 26 травня, до свята Вознесіння. А також після Вознесіння є ще у нас Троїцька поминальна субота перед Зеленими Святами. І там також поминається наших рідних і близьких. А в загальному поминати можна рідних і близьких завжди, кромі Страсний тиждень і Світлий тиждень, що не поминається. А всі інші дні ми молимось, як в домашній молитві, так само і кожна субота у церкві – це є поминальна субота. Там можна молитися за своїх рідних і близьких у ці дні. Я вже хотіла вас про трохи світське таке більше запитати. Зараз дуже багато галасу щодо церков, належних раніше до Московського патріархату. У мене до вас питання. Московські церкви, будемо так їх називати, у місті. Що ви про це думаєте? Я, як є українець свідомий, і багато хто на даний час так вже думає, що вони є українцями, значить, вони вже хочуть мати українську церкву. І це засвідчило це велике свято Пасха Господня, велике. Ви відчули різницю, ми так? Ми побачили, скільки багато людей почало шукати українські храми. Бо в нас у Білій Церкві не так багато храмів є українських. Три храми і наша капличка четверта, де наш зараз на даний час йде стан будівництва. Московський патріархат, чи вони хочуть відхрещуватися від нього, чи не хочуть, вони ніяк не можуть. Бо вони свідчаться грамотами, що їм дав Олексій II. Але коли уважно прочитати текст цієї грамоти, ми побачимо, що началіє вони беруть від Російської православної церкви. Тому експертиза їй сказала, що вони є пов'язані із Російською православною церквою. Чи вони хочуть приховати цю назву, чи не хочуть, ну, на даний час люди є освічені, не можуть вже читати всі документи, які є в архівах. І цей архів якраз і засвідчує нам, що вони є насправді пов'язані із Російською православною церквою. А як ви дивитесь на те, що вони займають, ну, принаймні, 2 найбільших і найісторичніших собори Білої Церкви, храми? Тобто це наш собор, який в центрі міста, і церква Марії Магдалини. Як це зробити? Щоб повернути його в громаду, яка свідома і українська. По сьогоднішній день багато хто ще думає, що вони є насправді український. Цей храм український. І це залишиться споконвіку своїм дітям і правнукам. А як ми зараз дивимося на Києво-Печерську лавру, як вони забирають ікони, бо їм кажуть, подарували. Вони ж дарували на храм, а не їм московським особисто. Московським попам. Взагалі святині міста і Білої Церкви повинні належати українські православні церкві в Україні, а ще правильніше сказати, громаді Білої Церкви. Громаді. Передавати наші святині, які знаходяться в місті Біла Церква, тільки потрібно законним шляхом. Тоді будь-який закон буде мати юридичну силу. І коли ми правильно передамо ці святині православні церкви в Україні, то ми тоді не будемо мати ніяких таких підґрунть для позовів у суді. Бо наші суди можуть тривати дуже довго. І це питання може дуже довго розрішатися. Потрібно зробити правильно, виважено, раз і назавжди.
Є дуже багато капличок, які побудовані на їхні гроші. Не є комунальною власністю, не є власністю громади, а побудовані саме на гроші Московської церкви. Втім, таких церков Української церкви у нас тільки три, які побудовані вже для Української церкви. Знаю, що ви будуєте ще одну. Будуєте на вулиці Миру, ви будуєте храм. Розкажіть, будь ласка, чи стикаєтесь з перешкодами з якимись? Від великих перешкод, я дякую Богу, не є. Але ми маємо зараз першочерговість. Перша черга у нас виникла та, що йде у державі наша війна. І тому зараз дуже важко знаходити фінансову допомогу для того, щоб завершити це будівництво, яке ми почали уже третій рік. Потихеньку ми рухаємося. Залишилося зараз нам накрити, зробити центральний купол і накрити дерево, щоб воно не пропадало. Тому я покладаю велику надію на милосердного Господа, на тих волонтерів, які вкладають свою душу, серця, сили, здоров'я для нашої незалежної України. І я впевнений, що і знайдуться такі добрі люди, які захочуть допомогти нам завершити це наше будівництво, яке ми вже почали. Раз Господь благословив на цьому місці повстати храму і бути присвяченим всім матерям, то він вже і засяє у своєму хресті і куполі. Нехай Господь нам цьому допоможе. Що б ви хотіли побажати нашим мешканцям Білоцерківської громади? Всім мешканцям Білоцерківщини я би хотів побажати миру, в першу чергу, перемоги і здоров'я. Щоб вони із радісним серцем другий раз зустрічали це величне свято Христові Великодень. Щоб вони справді могли істинно вигукувати, що Христос воскрес, воістину воскрес. Що Він це зробив заради нас і показав нам дорогу до вічного життя. От що я би хотів побажати у ці величні святкові дні всім нам. І з чим вас вітаю. Дякую, отче.